Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», який спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Миклащук Наталія. Цього тижня наші новини звучать так. Візит консула Республіки Перу в Україні до Киму. Дебют ліцеїста. Зустріч-лекція з членом Ради директорів Норвезько-Української торгової палати. Показ самостійних робіт 4-го курсу коледжу спеціальності сценічне мистецтво. Рубрика «Це цікаво». Цей день в історії. 14 листопада 2018 року до Київського міжнародного університету завітав консул Перу в Україні пан Хуан Олівас Корнехо та міжнародний лектор Жак Леві, який прочитав свою лекцію «Економіка майбутнього». Більше про зустріч дивіться в сюжеті. 14 листопада 2018 року викладачі та студенти Київського міжнародного університету стали учасниками зустрічі з представниками консульства Республіки Перу у Києві. Консул Республіки Перу в Україні пан Хуан Олівас Корнехо та відомий у Перу і світі бізнесмен і лектор Жак Сімон Леві. Учасником зустрічі став президент Київського міжнародного університету професор Хачатурян Хачатур Володимирович, модератор заходу професор Тіменко Ірина Віталівна. Робоча мова – англійська. Зустріч розпочалася лекцією Жака Сімона Леві «Економіка майбутнього», у якій відомий у Перу і світі бізнесмен, яким є лектор, поділився досвідом своєї багаторічної роботи, адже на його рахунку посади управляючого директора створених ним банків та члена ради директорів телеканалу. Пан Жак Сімон Леві поділився своїм баченням майбутнього світової економіки, зокрема, значенням сучасних технологій для майбутнього розвитку, залежність економіки від політики, система стимулів, які впливають на успіхи у бізнесі. А також відповів на питання студентів, які поради можна дати Україні щодо розвитку економіки, виходячи із власного досвіду. На чому ґрунтується Україно-Перуанське економічне співробітництво, якими є державні програми підтримки молоді в Перу та інші. Наприкінці зустрічі президент Київського міжнародного університету професор Хачатурян Хачатур Володимирович оголосив рішення вченої ради університету від 29 жовтня 2018 року про присвоєння Жаку Сімона Леві почесного звання Київського міжнародного університету в галузі економіки за його внесок у розвиток світової економіки, міжнародних економічних відносин з врученням сертифікату та атрибутів даної процедури. 12 листопада 2018 року студенти Київського міжнародного університету відвідали лекцію голови наглядової ради Норвезько-Української торгової палати пана Амунда Міклебуста. Про деталі зустрічі в сюжеті. 12 листопада 2018 року у Київському міжнародному університеті відбулася зустріч-лекція пана Амунда Міклебуста, члена Ради директорів Норвезько-Української торгової палати, у якій взяли участь студенти спеціальностей «Міжнародні відносини», «Міжнародне право», «Міжнародні економічні відносини» та «Журналістика». Організатори зустрічі – професор Чернецька Олена Васильівна та доцент Половинська Віта Віталівна. Робоча мова – англійська. Пан Амунд Міклебуст є координатором міжнародних проєктів, зокрема в гуманітарній і економічній сферах. Активно співпрацює з посольствами наших країн та українською громадою в Норвегії. Студенти та викладачі отримали багато важливої інформації щодо проєктів, які реалізуються в Україні, а також отримали подарунки від пана Амунда. Зі слів гостя, набирає обертів торговельно-економічне співробітництво в галузях енергетики, інформаційних технологій, розширення постачання до України норвезької продукції рибальства та експорту до Норвегії української сільськогосподарської продукції. Хочу подякувати керівництву Київського міжнародного університету за запрошення. Я дуже вражений. У вас багато розумних студентів. Я впевнений в тому, що вони досягнуть значних успіхів. Лекція викликала безліч питань у студентів, на які вони отримали вичерпні відповіді. На прощання студенти подякували пану Міклебусту за інформаційну лекцію та вручили сувеніри. В общем, это было достаточно познавательно и увлекательно. Я думаю, что
лекция пригодится нам в будущем. Нещодавно студенти 4-го курсу коледжу спеціальності «Сценічне мистецтво» Київського міжнародного університету продемонстрували, чому вони навчилися. Про те, як пройшов огляд самостійних робіт, дізналися наші журналісти. 9 листопада 2018 року у акторській майстерні Київського міжнародного університету відбувся показ самостійних робіт студентів 4-го курсу коледжу спеціальності «Сценічне мистецтво» під керівництвом майстра курсу Юрія Раєвського. Ви знаєте, це завжди тайна. Це огромна тайна соприкосновення зрителя з актером, который выносит какой-то образ. Мы до конца никогда не знаем, что выйдет в конце концов. Тема показу – Василь Шукшин, оповідання. Студенти представили глядачам 8 історій, серед яких «Там вдалечині». Это все нервы. Надо успокоиться, и все пройдет. Экзамен. Вот вы сами пошли учиться? Да. Ну и что? Ну как вы себе это представляете? Микроскоп. Отработаю, я уже договорился, так что нормально. Вань, ты как тут? Простой, понимаете, нам нужен такой простой сельский парень, который впервые приезжает в город. Вы кем работаете? Так это, я приезжий как раз. Володимир Семенович из мягкой секции. Просовываем и пьем. Да зачем так пить-то? «Нуль-нуль цілих» та інші. Вистава неабияк зачепила свідомість кожного глядача. Не знаю, некоторі моменти удались, некоторі – ні. Надіюсь, впечатлення від удавшихся було настільки класним, що воно перекрило все плохое, що произошло. Щира подяка глядачам, гостям вечора. Адже вражений та захоплений погляд глядацької зали надихає молодого актора до кропіткої роботи над новою роллю. Днями у ліцеї Київського міжнародного університету пройшов дебют ліцеїста. Наші журналісти також відвідали це свято і вже готові поділитися з вами усіма подробицями. Ліцей Київського міжнародного університету – це сучасний інноваційний профільний навчальний заклад, який згуртовує молодь Києва і регіонів України, розвиває і вдосконалює здібності, творчі нахили старшокласників. Виховує лідерів. Дебют ліцеїста – це традиційне свято в ліцеї. Це, по суті, як фестиваль творчості, тому що ліцеїсти не тільки сумлінно працюють, володівають основами наук всіх базових дисциплін, але й, перш за все, це творчі особистості. Дебют ліцеїста – щорічний захід для ліцеїстів Київського міжнародного університету, який дає їм можливість показати свої таланти і творчі здібності у різних сферах мистецтва. 9 листопада 2018 року у актовій залі університету відбувся дебют ліцеїста. Його мета – огляд і підтримка нових молодих талантів, активізація художньої самодіяльності і залучення до неї нових учасників. Відкриваючи урочисту частину свята, з напутніми словами до ліцеїстів звернувся президент Київського міжнародного університету професор Хачатурян Хачатур Володимирович. Свято продовжилось неймовірним концертом, який досить професійно, з точки зору режисури та артистизму, за допомогою заступника директора ліцею Ніни Олександрівни Депутат підготували ліцеїсти. Кожен з номерів вражав неповторністю, внутрішнім теплом. Найбільше постаралися ведучі концертного дійства – ліцеїсти Христина Тимошенко та Ярослав Діловенко, які поставили собі за мету розвеселити присутніх, допомогти розслабитись і відпочити. Я граю на барабанах вже біля 2 років, і мені дуже сподобалось на цьому концерті. Я цього разу хвилювався найменше, тому що це 3-й вже мій виступ в ліцеї. День студента – свято молоді, яке в Україні, як і в більшості країнах світу, святкують 17 листопада. Свято асоціюється з молодістю, веселощами та романтикою. Але спершу це свято було не таким веселим. Історія започаткування свята – дивіться у нашій рубриці «Це цікаво».
Нині День студента сприймається усіма так легко і позитивно, що доволі похмура його історія якось вже давно забулася. Все почалося з розгону поліцією мирної демонстрації з нагоди 21-ї річниці створення Чехословацької республіки 28 жовтня 1939 року в Празі, під час якого був тяжко поранений студент медичного факультету Празького університету Ян Оплетал. На своїх зборах 1941 року в Лондоні Міжнародна рада студентів прийняла заяву, у якій день 17 листопада в пам'ять про події в Чехії було оголошено Міжнародним днем студентів. Відтоді міжнародне студентство просуває ідею визнання 17 листопада Міжнародним днем студентів на рівні ООН. Ця історія – просто нагадування студентам про те, яку касту вони представляють. Бути студентом – це не лише веселитися та насолоджуватися молодістю, а й також перебувати на вістрі всіх політичних і соціальних перетворень у країні. Нічого дивного, адже молодості притаманні радикалізм і загострене почуття справедливості. Відчуття, які з часом притупляються. Утім, День студента – це насамперед дискотеки, вечірки та просто привід зібратися з друзями-однокурсниками. В наші дні День студента позиціонується не як траурний день пам'яті, а як свято молодості, жаги до життя та великих звершень. Адже саме студентство у всі часи, у всіх країнах було активною, подекуди радикальною, рушійною силою, яка могла змінювати державний лад та чинити революцію. Нині найпопулярніша форма розваг в цей день – музика та танці. Принципово цей день відрізняється від будь-якого іншого танцювально-музичного масового заходу тим, що зазвичай збирається багато студентів в одному місці, атмосфера та настрій, коли кожен розуміє, що він молодий і що життя треба прожити щасливо. Федір Михайлович Достоєвський – великий російський письменник, публіцист і філософ. Всі ми знаємо його відомі твори, такі як «Брати Карамазови», «Злочин і кара», «Ідіот» та інші. У нашій традиційній рубриці «Цей день в історії» ми зібрали для вас найцікавіші факти життя письменника. Федір Михайлович Достоєвський народився в Москві 11 листопада 1821 року у сім'ї лікаря. По лінії батька походив із дворянського роду Достоєвських. 1844 рік можна вважати початком численних етапів творчості Достоєвського. Саме цього року він був свій перший твір «Бідні люди», який одразу ж після виходу приносить авторові славу. У літературу Достоєвський прийшов як автор першого у Росії жанру соціально-психологічного роману. Літературна діяльність Достоєвського була перервана 23 квітня 1849 року арештом, пов'язаним з його участю у справі гуртка петрашевців. Достоєвський разом з іншими гуртківцями перебував у Петербурзі в очікуванні смертної кари. Але за кілька хвилин до страти її відмінили за високим розпорядженням імператора Миколи І та замінили каторгою. Ці 10 хвилин очікування смерті увійшли в творчість письменника як символи людських страждань і, зокрема, знайшли відображення у його романі «Ідіот». Остання дружина письменника, Ганна Григорівна Сніткіна, настільки сильно любила свого чоловіка, що навіть після його смерті зберігала вірність коханому до кінця свого життя. Про Достоєвського знято безліч фільмів, які оповідають про важливі події, що сталися за життя письменника. Такі як «Достоєвський», «26 днів із життя Достоєвського» і багато інших. Твори письменника справедливо називали пошуковими ідеологічними романами, бо у центрі постають політичні, філософські, етичні проблеми, а самі герої стають носіями певної конкретної ідеї. Достоєвський дуже любив Петербург, який показував у багатьох своїх творах. Часом навіть зустрічаються точні описи місць цього міста, наприклад, у його романі «Злочин і покарання». Помер Федір Достоєвський 9 лютого 1881 року через різке загострення хвороби емфіземи. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте за номером 594-03-04, код Києва 044. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, 49.
До нових зустрічей в ефірі!